у Миколинецькому лісництві заготовляють кормові віники для диких тварин. Для цього з дерев зрізають гілки та зв'язують їх у пучки. Використовують пагони молодих листяних дерев, каже лісничий Руслан Прокіпчук. З дуба звичайного, клена, червоного і плюс кропива. Віники заготовляємо з молодих дерев в весняно-літній період, коли в них найбільше поживних речовин. Перед тим, як висушувати віники, їх потрібно обробити в розчині, каже головний інженер Кременецького лісового господарства Павло Войтюк. Важливою складовою при виготовленні кормових віників для диких тварин є його ферментація у соляному розчині. Проводиться воно таким методом, що віник занурюється у розчин, робимо декілька рухів і тоді вже ми зможемо його помістити для підв'ялення. У край важкі часи, це зимовий період, для диких тварин є потреба в мікроелементах. Зокрема, для козулі європейської, коли йде ріст рогів, дуже великий дефіцит іменно солі. І для того використовується такий спосіб. Висушують корм для тварин у затінку. Щоб не попадали сонячні прямі промені, але був легенький вітерець, щоб вони просихали собі і залишалися зелені, поживні та смачні для наших диких тварин. Окрім дуба та клана, віники можна виготовляти і з інших листяних дерев, каже Павло Войтюк. Липа дрібнолиста, осика тремтяча. Особливим попитом користуються серед тварин – це віники з кропиви, в якій є дуже велика кількість корисних речовин і різних елементів. На мотузках віники мають висіти 2 тижні. Потім їх забирають у кормосховища, де зберігають до зими. А зараз ми переконаємося, чи дійсно подобаються наші віники диким тваринам. Загалом у Кременецькому лісовому господарстві планують заготовити понад 15 тисяч кормових віників. Їх їстимуть козулі та олені. Минулоріч під час зимового обліку в області було 2,5 тисячі козуль і більш ніж 70 оленів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.